За легендою, пожежа виникла в розважальній кімнаті. Спалахнув музичний центр. Це помітили співробітники дитячого садочку. Спочатку з уявним вогнем боролися своїми силами за допомогою піску і вогнегасника. Потім викликали МНС і розпочали евакуацію. Близько 120 дітей і 25 співробітників покинули пожежонебезпечну будівлю. З собою взяли найнеобхідніше – воду, чашки, марлеві пов'язки. Співробітники організували санітарний пункт на подвір'ї на випадок потреби невідкладної медичної допомоги. Через декілька хвилин приїхали пожежні і загасили вогонь. Знання і вміння учасників подій перевіряли спеціалісти з цивільної оборони. Вони відзначили гарну підготовку і злагодженість дій співробітників. Основна ціль – це досягнення слаженості дій руководства в надзвичайних ситуаціях. Найбільш можливо для нашого мирного часу – це при пожежах. Сьогодні було організовано неплохо. Звісно, руководитель учебного заведення, дошкільного учебного заведення, значить, Ірина Володимирівна, начальник штабу, методист, значить, Інна Олександровна, вони, звісно, готувалися, підготувалися. Це заняття у нас проводиться як показне заняття. В дитсадочку «Ромашка» 6 навчальних груп. Для батьків і працівників закладу важливо, щоб перебування дітей тут було безпечним. У дітей буде представлення, як діяти, без паніки, не толкатися, не біжати. На сьогоднішній день, я думаю, колектив робота слажена. Ви бачили самі, і підготовлені були добре. Вони це все знають, учені у нас проходять в холодне час року і от в такий період. Вихованці продовжили заняття у врятованому садочку. Молодша група на уроці здоров'я, старша – в пожежній естафеті. Побажаємо їм, щоб ці знання залишилися в пам'яті і вдало застосувалися на практиці. Катерина Севастьянова, Ігор Мухін, новини телекомпанії «Луч».